Так, видитмеся, уж я ушитку файно засвітив. Тепер би цей здарабчик міста мав бути безпечний. Ану, кукнемо, що там у нас. Семий день, Никите, низьке руно, тиждень, як ми зачали сись Let's Play. Знаєте, нинішній день у мене починається доста тяжко. У мене украли дошку. Ну і це вам може не звучати щось критичне, бо у мене троє мацурів. Я жив на першому етажові, то та дошка фурт приперта, ну навіть не приперта, вона була прив'язана двозорові. І хтось украв дошку буквально, може, 2-3 години назад, я не сконтролював точно момент, я просто сидів за комп'ютером, робив, чув мачки м'явчат, не розумів чого. Я пішов поникати, а там дошка не є. Хтось її украв, вона була прив'язана, значить, хтось удв'язав і украв дошку. Я просто в шоковий, якому Соморові то могло прийти в голову. І це гиби просто нетрібна дошка. Даже не одна, то були дві збиті гвіздям дошки. Я не знав, як на це реагувати, чесно. Я в шоковий. Між іншим, тямите, я знайшов був 4 скіпці темного дуба, та я один був виростив, зрубав, а з нього лише 3 упали. Та я тепер, коротше, із цими 3 скіпцями не знав, що буду чинити. Требася буде, видав, вести ще туди, а взагалі треба було взяти більше 4. Я щось не продумав такий варіант. Доки вас не було, та я поміж цими епізодами тут маленько рубав дрова, та й, видите, вже мав посажено піцицько пшениці, так при воді. Желіза в ще не є, та раз не можу відро учинити та перенести собі сесе. І видав, сесе мало би бути на низьке основну цілю епізода, знайти желізо, учинити собі вже якусь маленьку рянну серсаму, бо я із кам'яними інструментами ходжу. А як буду мати желізо, то треба мати відро, та можете вже буде учинити нормальну ферму, убивня був супокій із ідінням. Та вчинив си загороду коровам, та буде в ня сіно, будуть у ня корови, та буду мати закриті основні потреби із ідінням. Та ясне діло ж, коровами треба буде пак на шкури. Тут викладемо скіпці, та будемо потихо зариватися під землю. Це не буде якийсь дуже інтересний елемент летсплея, та я видав повисікав то, що буде без імпакта, знаєте. Ось ми не никали просто на то, як я коплю землю. Хоча, знаєте, може комусь і таке інтересно. Хтось любить никати як щось просто монотонно. Хтось любить никати просто як я монотонно коплю землю. Всьому трафунковий камінь, бо ви поняли. Може знайдемо дещо інтересне, а може знайдемо якусь пещеру, будемо там дещо глядати. Будемо видіти. Ще би знайти, який паскудяк украв водня дошку. Я в шоковий, украсти дошку, господичку, все. Я мусайся за це комусь виговорити, бо це фінал. У мене просто не є цензурних слів все описати. Кампець, украсти ведмачок дошку. Я в шоковий. Що ще видав, вартує спомнити. Я не придумував собі на Sys Let's Play ніякі конкретні обмеження, або насправді мож би щось таке включити, бо я не бавлю хардкор, я не бавлю на якісь високі сложності, та може було б на Хосен якось собі і так усложнити місію, бо Майнкрафт уже на 7-му етапі для мене повністю ванілковий, він не є аж натико тяжкий, та може би собі якось ото скомплікувати. Наприклад, мож не основати ніякі фарми желіза,
будуся сполігати лише на то желізо, котре я найду сам під землю, та й все насправді сього буде доста, бо кіть брати ціль забити дракона, та я за цілу бавку годин вихоснувати може штовсавать півдруга желіза, та й того би ми мало бути доста. Ну добре, може піцяцько більше, айбо смисл у тому, що мені не треба туй находити село і чинити собі ферму желіза, авать домак якось сильно торгувати із жителями, то абсолютно не мусай. На сьомуся раз і зайдемо. Значить, у рамках цього летсплея я не буду робити ферму желіза та й домак, буду старатися ігнорувати села, не буду сполігатися на торговлю із селянами, як на якийсь основний інструмент обопрюйте бавку. Так, я там долі вже чув скелета. Дораз буде битка? Видав, дораз буде битка. Ага, tu jsme. Добрий день. Требася сокотити, бо я домак без броні. Там чути було ще скелета. У мене щита не є, та треба потихенько. Дуже потихенько. Йой. Ай! Ай! Йой! Йой! Так. Фух. Це було дуже сміло. Так, добре ж. Добре ж мав хоч якоїсь їдіння з собою. Кампець. І це було даже маленько страшно, я міг умерти. Єй, желізо. Успіх. Так, запечатаємо тут і кінці, котрі нам не треба. Ну, що, маємо, значить, перву таку пещеру. Маємо первое желізо. Єй! Первое желізо. Я би міг насправді так і нараз учинити собі з нього щит, аби далі було майбезпечно йти. Видав, так і вчиню. Провернуся сюди май назад. Так, все раз закрив. Чиню собі шпор. Переплавлю сеєнно желізо та учиню собі щит.
Всяк буде піцісько й супокійно йти по сим усяким пещерам. Головно, споза того, ож, ну, туйк тісно, я далеко не вижу і можу не відіти, як до мене ся можуть підкрасти кріпери, вать скелети, а вать кіть нагоду трафлять мися декілька скелетів нараз, та, ну, то годин бити конець. Туй може буде мідь забрати. Та й туй, хоч ото таке. Так, тут є і угля, а ну, ми прийдемо сюди. О, ще желізо, супер. Тут вже будемо мати відро. Та будемо гонне собі вчинити. Тут у нас тако. Вицвітнико не може залізти, добре. Маємо ще желізо. Ну, маємо 8. Фотки 8. А, ну, 4 на 4, добрі. Я це вже не знав лічити. Ну, маємо вже 8 желіза, і це значить, можемо собі таку і нараз учинити відро, та й можемо собі таку і нараз учинити желізний чекан, з котрим нам буде відкрита дорога і до діамантів. Уже близько якраз має бути глибина, де має часто трафляться желізо, мінус 15-ка, щось таке, айно. Кіть добрі тямлю, то було якраз мінус 15-ка. Та й переплавимо то желізо, котре вже є, та так і нараз се вчинимо чекан. Я не думав, що я низько дійду до діамантів, то б вже було, ну, то би я вже скочив вище своєї голови. Ні, я знав уж мож, або і це не спідран, і це такий чіловий, розслаблений летсплей. Ми тут не будемо пробувати ганятися з дьяволом. Ну, тут маємо желізний чекан. Я собі насправді вчиню ще 2 кам'яні, бо, ну, би не кільтувати таку і нараз желізний чекан на на вшитко. Бо він мені пригодиться, аби добувати золото, аби добувати діаманти та й аби добувати редстоун, бо кам'яним чеканом такоїся не узьме. А шоровий шпор, варштак та єну ладічку ми собі лишимо туй, аби складувати май дорогоцінне. Наприклад, желізо та й азуріт я з собою далі у долину не возьму, бо є небезпека стратити то. Так, ото, що буде туйка далі, та я видав накручувати і не буду, бо я просто іду копати желізо. Та стрітимеся, коли вже буду мати накопане. Ну. Застінув гаркунит зомбі. У мене дійшли 2 кам'яні чекани та й половинка желізного. Усього накопав їм 31 дараб неочищеного желіза, та й яся насправді буду вже видав вертати домі. Не тільки спозад зомбіїв, насправді я бися з ними побив, або дійшли ми факлі. Видите, обставлюся єден. А де тут зомбії? Не підходять? Такої би їх чути витить. Тут проход... Ай, ну тут прохода не є.
скелет іде. Так, мені це не дуже любить. Я, насправді, все раз закрив та вертався до мій. Ну, насправді має велика біда, що дійшли ми факлі, а не взяв їм з собою ніяке дерево, убим начинив ще хоч угля мав доста. Та будемо раз вертати, а й бо цього ми має бути доста, убим се начинив всяку серсаму, а головне убим се, ну, учинив якийсь сведервець, що бо я, ну, дотепер голий хожу. А ото вже маленько несолідно, який на 8-й день. Та біжеме думі. Є, бой, тут може бігати, і це вам не софтвінд. Хе. Тут можеш лишити всяку лупину, яку мені не треба буде. Наприклад, більшину цього бруговчака, або заберемо желізо. Ну, та всьогось ми знайшли, значить, туй 3, та туй 34, та 39. 39 дарабів желіза за одну експедицію. Я би казав, що це успіх. Йой, дуже мені треба, сюди буде гарадичі. І це кіть, я ся доражу мати свою основну баню туй. Сячий доходить до кінця 8-й день. А на рано дня 9-го маємо великі плани. Значить, треба мені учинити собі якусь маленьку майчитаву ферму. Та я се вчиню відро. Копачка у мене вже є. Сталося знайти маленько більше насіння пшениці. Та можеш висадити маленьку майпоряну ферму. Тут поєнно сіно вже подостигало. І з того якраз і зачнемо. Так, ферма у нас буде, видав, такий десь туй. З первих зобраних 9 дарабів пшениці видав буде майлогічно авать учинити хліб, авать наплодити корови. Видав, підемо путем корів, візьмемо деяку ще... Візьмемо ще деяке дерево, начинемо собі городина.
Перша коровка є. Треба би ми, правда, ще воротця та. Не знаю, чого не вчинив воротця та. І вас тут ні в року. Пойте всі. Пойте всі. Капець. Ванілковий Майнкрафт мене дуже любить. Никайте. Яка. Йо, яка арава, яка глота. Ну пойте всі. А, де обіда? Добре, коровка мусите не перечекати. Фух, кампець, це було маленько стресово, вони мене насправді почти вбили. Ага, то тепер впадать зловіща фляшка, замісто того, бо так і нараз мене проклинати. Ну, добрі. Гікой на перший раз, та вповів би, що я ся справив не піло. Ну, не ките самі, я не умер. А це вже читаве досягнуття. Це буде тільки в мене як артефакт. Фух, ну, хотіли ми привезти коров. Пой. Ще віця з нами йде на. Ну добре, сяк теж нормально. Пойме. Заходіть усі. Так, ви двоє так і можетеся полюбити. І, в принципі, мені ся б стало лише одну віцю собі привезти. З цих коров я вже можу забивати. Мені єдно, це я їх уб'ю тепер, це я їх уб'ю вже в тому. Та можу їх так і нараз зачистити, можна так казати. А, тепер їм лиш придумав. То може було так фосо собі, так фосо намутити, ошко і раблове прийшли, та може їм було повісти. Ото, ви украли мачачу дошку! Кія! Ну, айбо вже маленько не встиг, перебачте. Ну, потягнемо до міщі овець. Треба мені буде вовну навсячено. Епін плодити овець не планую, бо м'ясо з них таке менш квалітне, айбо якраз аж буде добрі мати вовну. На покровці там всякі, на банери. Порядок. І у мене тепер вже маленька ферма. Так, треба пожарити м'ясо. І який у мене надалі план? Треба собі вчинити сведер. Добрі. Та можеш собі туди вчинити і гаті. Добрі. А друге я би видав лише на інструмент усякий. Семи не треба. Семи теж раз не треба. 5 кожі мав, та можу си хоч шапку вчинити. Ага, успіх.
Ну, я би так оповів, ось основну ціль на цей епізод я вже учинив. Я знайшов желізо, та я стартанув ферму. Обсталося сесе досадити до кінця. Можу й маленько покосити сесю траву. Можу й маленько покосити сесю траву. Або досадити повністю хоч сись один драб, котрого нам теоретично мало би бути повністю доста, обись ми мали і доста хліба, кіть будемо хотіти їсти простий хліб, а ведь просто на плодження коров, обись ми мали вже лакшері уровень ідіння. Ну, значить, у цьому епізоді я вже вчинив більше ги планував, я пережив атаку рабловів, і це не входило в мої плани, або і це мене друлило організувати собі нараз броню, бо тут і фраси мене, слухайте, мало не забили. Я не чекав такого поворота. Знаєте, Туїмся якраз подумав, і це дуже класна метафора у Майнкрафтові на реальний живі, тож я уночі не сплю і починають спавнитися всякі фрази, які алега тот. І в реальності такої, ви цілу ніч не спите, та дали вамся привижат усячино такое нереальне, недобре. Ну, банально галюцинації. І це не фігля, ви дуже довго не спите, то у вас будуть галюцинації. Це сяк просто є. Це не я собі придумав. Або ми попробуємо сесю одну ніч не спати, а й маленько погаздувати. Теоретично тут би мало бути доста безпечно, бо я засвітив, ви видите, більшу частину відкритої місності геть до тої хащі. Та я тільки теоретично можу доста безпечно та й слобідно собі гуляти по своєму обшарі. Або і так треба бися обзирати та никати ціни. Це не йдуть за мною якісь кріпери. Но, моя піці-керточка повністю засажена. Ура! Успіх! Ну, тепер я так думав, ось у що мені би ще вартувало інвестувати маленько желіза, ото один тивчир. Ну, навіть не один, два тивчирі. Треба мені учинити апарат, обися автоматично чинив кюстяний порох, бо теоретично я буду мати із цього керта доста повно всякого насіння та й другої матерії рослинного походження, котра мені буде не дуже треба. А кюстяний порох мені ся читаво пригоди, то би ускорити авать рубання дерев, авать, в принципі, мені ще треба наробляти із мохом. У мене десь тут був мох, і я хочу із тим мохом як облагородити туйку територію. За перше, то азалія. Із азалії будуть файні дерева і листя з косичками, мені воно буде треба. Ну і взагалі кюстяний порох то доста класна, така магічна дораз штука.
покладемо його такий так де туй. Та-да! Funguje, funguje. Та є, так засвітимо його ще. Ну, уже помаленьку сідать місяць. Тепер хоч будуть мити, де є запад. Значить, сонце буде сходити тамки. І ми, можна казати, успішно восповнили нашу першочергову ціль. Ми і желіза добили доста, маємо вже і подайку желізну броню, і вчинились ми собі желізну серсаму, і маємо відро, і маємо навіть іще автоматичне чинення кістяного пороха. Значить, треба собі, видав, скласти якийсь мікроплан, що би ми хотіли досягнути у слідуючому епізоді. Я би казав, у слідуючому епізоді треба нам на тому але берегові упалити собі хижу. Хижа, я собі так думав, буде доста простенька, ото би мав бути дуб і, може, камінь. Того доста. Значить, такое як у мене є ту, і лиш піціцько має великое. Тямиме ож у сьому летсплеєві я буду старатися досліджувати цей світ маленько майбільше. Та видав я тут покладу мод на карти. Айну, бо я мав карту, бо я міг майсильно досліджувати цей світ. Я не рахував, що буде якесь читерство, це абсолютно нормально. Мій світ, мої правила, гіся каже. Покладу собі мод на карти, і то мені маленько спростить якраз дослідження світа довкола. Значить, у слідучому епізодові ми си покладемо хижу, а як покладемо хижу, та підемо маленько у путьовання досліджувати територію. А далі вже діамант, недер, то все. Ну, ви знаєте, як то фунгує. На низько туди раз будемо кінчати. Красно вам дякую. Майтеся.